та російські війська продовжують обстрілювати українські населені пункти та позиції сил АТО з градів, мінометів, артилерії та танків. За останню добу бойовики відкривали вогонь 47 разів. У порівнянні з останніми днями кількість обстрілів дещо зменшилася. У Донецьку терористи знищили у Київському та Куйбишевському районах дві котельні, дахи та перекриття кількох житлових будинків. Пошкоджено школу, інтернат, частково газові мережі та колектори. В обласному центрі досі лунають вибухи та залпи з важкої артилерії. Попри це, бригади комунальників працюють. У групі «Інформаційний спротив» повідомляють, в районі Донецька бойовики активно переформовують свої тактичні підрозділи, аби підсилити окремі бандформування. Їх доозброюють та доукомплектовують професійними найманцями з Росії. На Луганщині терористи та російська регулярна армія також посилюють свої позиції, зокрема градами та танками. Привіт, передавай. Позивної. Повідомляємо, на території Донецької та Луганської області зафіксовано 10 обстрілів населених пунктів. Триває перевірка інформації щодо загибелі мирного населення. Артилерія сил АТО у відповідь на підступні обстріли бойовиків виконала 83 вогневих удари по їхнім позиціям.